Super. Ja, nou, redent. Ja, dat. Jokje, palke. Знаєте, це річка. Це все починає плести по прохати. Вже йде 10 хвилин. Це не зупиняється, просто не зупиняється. Це град став дрібніший, але його стало більше набагато. Разом з усім. Це просто що. Це просто що. Вже пів години, як все це відбуває. І цей град був менший, а тепер знову пішов більше. Помінявся кут, бо що, вже паде з другої сторони. Все пливе. Все пливе. Все, помнишь?
Випадок в воді. Там річка.